Литва за нас, Латвія за нас, Естонія за нас, Польща за нас, Франція. Еммануель, я дуже вірю, що ви будете за нас. Словенія за нас, Словаччина за нас, Чехія за нас, Румунія знає, що таке гідність, а отже у вирішальний момент буде за нас. Болгарія за нас, Греція вірю, що з нами, Німеччина я трошки пізніше. Португалія, практично. Хорватія за нас. Швеція, жовто-сині завжди мають бути разом. Фінляндія знає, що ви з нами. Нідерланди за раціональних, тож знайдемо спільну мову. Мальта, вірю, що вдасться. Данія, вірю, що вдасться. Люксембург, ми розуміємо одне одного. Кіпр, дуже вірю, що з нами. Італія, дякую за підтримку. Іспанія, знайдемо спільну мову. Бельгія, знайдемо аргументи. Австрія, разом з українцями, для вас це можливості. Я впевнений в цьому. Ірландія, практично. Угорщина. Я хочу зупинитись тут і бути відвертим один раз і назавжди. Ви маєте самі вирішити, за кого ви. Ви суверенна держава. Я був в Будапешті, я обожнюю ваше місто. Я був багато разів. Дуже красиво, дуже дешево, душевно. І такі самі люди. У вас були трагічні моменти в житті. Я був на вашій набережній, я бачив цей меморіал, взуття на річці Дунай, про масові вбивства. Я був своєю сім'єю. Послухай, Вікторе, знаєш, що відбувається в Маріуполі? Будь ласка, якщо зможеш, сходи на свою набережну. Подивись на те взуття. І ти побачиш, як масові вбивства можуть повторюватись в сучасному світі. І це сьогодні робить Росія. Те саме взуття в Маріуполі. Там такі ж самі люди. Дорослі. І діти. І дідусі, і бабусі. І їх там тисячі. І цих тисяч вже немає. А ти вагаєшся вводити санкції або ні? Вагаєшся пропускати зброю або ні? Вагаєшся торгувати з Росією або ні? Немає часу вагатися. Час вже вирішувати. Ми віримо в вас. Нам потрібна ваша підтримка. Ми віримо в твій народ. Ми віримо в Європейський Союз. І ми віримо, що в вирішальний момент Німеччина також буде з нами. Дякую. Слава Україні!